Психологічний хаб «Щасливі діти, щасливі батьки» працює у Вільногірську вже більше півроку. Для деяких відвідувачів він став другою домівкою. І місцеві, і вимушені переселенці йдуть до нього за радісними емоціями, за психологічною допомогою, знаходять нових друзів, пізнають себе, покращують здоров'я завдяки фізичним вправам. В хабі можна отримати навики психологічної самодопомоги, опанувати власні відчуття, розвантажитися, погратися, випити чаю. Переселенцям хаб допоміг впоратися зі стресом, відволіктися від сумних думок про покинуту домівку. Не дивлячись на те, що хаб працює з зими, все одно приходять нові і нові люди. Хабі мені особливо подобається щирість, відкритість людей та її готовність допомагати один одному в будь-яку хвилину життя. Розбираємо важливі теми, говоримо про психологію та якісь свої переживання, ділимося. Я вожу сюди свою молодшу сестричку, посуньку Анну. Ми дізналися про це заняття взагалі випадково. Вирішили спробувати. Аня сюди біжить з таким задоволенням просто. Я навіть і не можу її забрати потім після занять. Дуже їй тут подобається, грається, стала більш концентрована, вона така, кольори вивчила. Я вожу дочку Саєнка Злату, і у мене ще старші сюди входять. Про младшу ми тільки почали ходити, але їй подобається, вона спілкується з дітьми. Подобається їй рисувати, збирати кубики, і гратися сюди ходити. А старші дуже подобається, вони і в походи ходять, і на велосипедах катаються, і грають тут, тут дуже, вона прям з удовольствием ходить. Мне нравятся все занятия, каждое занятие приносит какой-то нужный психологический и эмоциональный момент для меня. Физические занятия – это физическая подготовка и эмоциональное, и психологическое занятие – это больше и эмоциональное, и для развития, для моего. Старша група – це вже в нас підлітки з 11 років, це вже підлітковий вік, де діти намагаються зрозуміти себе, зрозуміти оточуючих. Більша частина цієї групи – це саме переселенці. Ці діти, вони переживали самотність, вони були наодинці зі своєю проблемою, вони не могли знайти тут своє коло спілкування. На теперішній час діти дуже здружилися, вони знайшли тут в місті нових друзів. Вони запрошують уже місцевих дітей до нас на заняття. Середня група від 6 до 10 років. В цій віковій категорії основною проблемою це було дезадаптація на фоні війни. Діти проживали свій страх, навчалися будувати собі безпечне місце і піклуватись про себе. Вони почали з стратегії втікати, зараз вони використовують стратегію боротися. Це дуже великий плюс нашої роботи, що ми даємо ресурси нашим дітям і даємо можливість їм побути в безпечних умовах, де вони можуть прожити свої емоції і знайти в собі ресурс діяти далі. Жінки змогли наповнитись ресурсом, знайти це безпечне місце, де можна перепочити, де можна видихнути, де можна задати будь-які питання, які їх турбують. Як самі кажуть жінки, вони приходять як до себе додому, як в безпечне місце, де можна бути самою собою. Ми дуже раді, що саме в нашому закладі, в закладі позашкільної освіти, з'явилася така громадська організація, як Бахмутська фортеця. І вони дуже вдало організували роботу психологічного хабу. І завдяки їм ми оновили свій навчальний заклад навчальними посібниками. Матеріальна база обновилася, вони застосовують його в своєму навчанні. Їм дуже класно працювати із психологом. По-перше, поява цього психологічного кабінету – це можливість отримання неформальної освіти для дітей і молоді. Це можливість отримання
психологічної допомоги, психологічного розвантажу для усіх учасників освітнього процесу. Це і діти, і батьки, і працівники наших закладів, для пересічних громадян нашої громади, для внутрішньо переміщених осіб нашого міста. І ми дуже раді нашій роботі з громадською організацією «Бахмутська фортеця». Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.